В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Обстріл українського санітарного автомобіля на Донбасі розглянуть на засіданні тристоронньої контактної групи. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Данилюк. Він наголосив, стріляти в медиків, коли вони займаються евакуацією поранених, неприпустимо як з етичної точки зору, так і з урахуванням норм міжнародного права. Нагадаю, напередодні біля Водяного ворог підступно обстріляв санітарний хаммер Збройних сил України. Внаслідок прямого влучання протитанкової керованої ракети водій Сергій Майбородас загинув на місці. Ще двоє були поранені, серед них військовий медик Ірина Шевченко. Пізніше вона померла від отриманих травм. Загалом попередньої доби ворог 25 разів відкривав вогонь по українських позиціях. Загинули двоє армійців, ще двох поранено. Шестеро дітей травмовані внаслідок вибуху на дитячому майданчику. Це сталося в селі Пашена Балка на Дніпропетровщині. За даними правоохоронців, рвонуло, коли малеча гралася із невідомим предметом. Постраждалим від 4 до 16 років. Їх доправили до лікарень. Одна дитина в тяжкому стані. Поліція встановлює всі обставини події. 40 дітей отруїлися в таборі «Салют» у селі Коблево на Миколаївщині. Попередній діагноз – кишкова інфекція. 16 дітлахів доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Причину отруєння наразі встановлюють, однак батьки малечі впевнені – причина в антисанітарії та неякісному харчуванні. Сьогодні табір проінспектує комісія обласного управління охорони здоров'я та департаменту соціального захисту. На Луганщині страйкують шахтарі. На Рудні, в селищі Гірське, вони оголосили безстрокову акцію протесту. Вимагають виплатити борги по зарплаті та переглянути вкрай низькі ставки. Крім того, гірники занепокоєні, що через борги шахту можуть відрізати від енергопостачання. Люди кажуть, копальня тут ледь не єдине джерело доходу. Якщо її закриють, це стане катастрофою для місцевих жителів. Схожа ситуація ще на низці шахт Луганщини. Деякі з них вже давно працюють в аварійному режимі, лише відкачують підземні води. І місцеві побоюються екологічної катастрофи. Відключення електроенергії на шахті і уничтоження її – це пряма загроза енергетичної безпеки. Раз. Второе – це втрата около 50 тисяч робочих місць. Два. Це уничтоження цих поселків, городів, де стоїть шахта. Шахта Горська, вона знаходиться в поселку Горська, где живут сегодня 30 тысяч людей, и у них это единственный кормилец. И половина приехала с неконтролируемых территорий, с города Первомайска. Ситуация критическая. И мы сейчас направили, естественно, письма во все инстанции. И я думаю, что это будет кто-то отвечать в криминальном плане за это. Студенти-медики виступають проти нового тесту, який їм нещодавно включили до навчальної програми. Йдеться про так званий американський іспит IFOM. Українські студенти вважають його надто складним, враховуючи, що часу на підготовку лишився лише місяць. В столиці вони пікетували Міністерство охорони здоров'я, відбулися протести і в низці інших регіонів. Подробиці в матеріалах наших кореспондентів. Ганьба! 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 Вони пікетують міністерство і відмовляються йти на іспит. За словами студентів, на підставі української навчальної програми американський тест IFOM скласти просто неможливо. Як ми, студенти, медики, за місяць можемо підготовитися до цього іспиту, коли всі американські студенти готуються 3 роки? IFOM – це тест на 160 питань. Він є міжнародним стандартом компетентності майбутніх лікарів. Його проводять у більшості американських та європейських медичних навчальних закладів. Тест виключає корупцію, оскільки його проводять онлайн і надсилають на перевірку міжнародній комісії. Навесні студенти 4-х курсів українських медуніверситетів як експеримент спробували його скласти і отримали критично низький результат. 4-й курс по результатам здав в середньому на 27% правильних відповідей, що є в 2 рази меншим результатом, ніж в країнах, які його здають зарубіжні. Тим не менше, 3-й курс все одно його має здавати як обов'язковий екзамен, за який збираються студенти вичисляти. Ті дисципліни, які вони вивчають, тобто на 1-х 3-х курсах, наприклад, такі, як сюди входить гінекологія, неврологія, тобто ми їх не вивчаємо, ми вивчаємо їх на слідуючих курсах, на 4-му, 5-му, 6-му. Тобто як ми можемо складати цей іспит, якщо ми їх навіть не вивчали? Студенти вимагають, щоб підсумки тесту не впливали на подальше навчання в університетах, а сам іспит проводили у формі моніторингу.
Ми не хочемо залишатися там от в Савку, розумієте? Ми хочемо йти далі, ми хочемо йти в Європу. Щоб йти в Європу, вчіть нас по-європейськи. Не давайте нам екзамени європейські. Спочатку нас навчіть. У Міністерстві охорони здоров'я вважають, що студенти мали вдосталь часу і матеріалів для підготовки. Отже, скасовувати цей важливий для реформи медичної освіти іспит не збираються. Це справедливий іспит. Як інструмент вимірювання, як інструмент оцінки якості підготовки лікаря, це є хороший інструмент, котрий використовується в 29 країнах світу. І інструмент цей іспит є чи не найкращим сьогодні з того, що є в медичній освіті. На захист своєї позиції студенти вже подали позови до українських судів. У Чернівцях майбутні лікарі зібралися біля головного корпусу Буковинського медуніверситету. Там не було надано жодних матеріалів, жодної достовірної інформації про те, що саме буде на цьому іспиті, які будуть запитання, які теми. Все було сказано неофіційно і з якихось недостовірних джерел. Жодної підготовки до нового випробування не було, нарікають студенти. Керівництво Буковинського вишу просило відкласти екзамен, допоки не з'ясують деталі щодо умов тестування. Наш навчальний заклад, ректорат, все робив для того, щоб цей іспит був пілотним. Відповідей на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо. Львівські студенти-медики прийшли на площу Ринок до міськради. Він відповідає програмі, які вчаться за кордоном. Тобто вони мають там більше клініки, практики, і вони то все вчать набагато довше, ніж ми. Студенти вимагають вдосконалити нову систему тестування і запровадити її для абітурієнтів, котрі цього року лише вступатимуть. Тобто провести оцінювання за іноземним зразком для третьокурсників 2022 року. Ми не проти змін в медицині, не проти реформ, але якщо це все буде відбуватися поступово, нам будуть вводитися якісь нові там більше клініки, більше практики. У Львівському медуніверситеті ще в листопаді закупили необхідні підручники з тестами та внесли зміни до програми. Утім, знайшлися відмінності між американським тестуванням і українською навчальною програмою. Траплялися тести, скажімо, вони були віднесені до якоїсь дисципліни. Наприклад, умовно я скажу, до дисципліни патофізіологія. А наші студенти цього ще не вивчали. Ужгородські студенти-медики теж страйкують. Мовляв, кілька днів тому складали український іспит КРОК, а вже завтра на них чекає ще нове тестування. Ми дуже просимо, щоб нам дали базу, з якої вчити. Якщо ви не можете нам дати базу, так як до кроку, то хоча б матеріали, з якого ми маємо вчити. Декан просить студентів все-таки пройти тестування, хоча б щоб перевірити власні знання. Ввели, не поставили пороговий бал, нема у студентів програми, нема у студентів бази даних. І студента страхають, що якщо ти цей екзамен не здаш, тебе відрахують. Які критерії оцінювання студенти та викладачі поки що не знають, як і того, як вплине результат на подальше навчання у виші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер. Екологічна катастрофа чи природнє явище? На Запоріжжі пересохла частина місцевої річки, уся риба загинула. Куди поділася вода і які наслідки цього лиха? З'ясовував Сергій Бордюжа. Запорізька область. Фу, дышати ж невозможно. Там з тої сторони ще більше. Це відео наробило неабиякого галасу в Кам'янсько-Дніпровському районі. Рибалки, які прийшли на водосховище біля села Велика Знам'янка, оторопіли. Замість величезної водойми побачили кілька калюш, а в них сотні дохлих карасів. Фу-фу-фу. Інтересно, чи ще щось є тут живе чи ні? В інтернеті одразу заговорили про екологічну катастрофу на річці Велика Білозерка. Перелякалися й жителі навколишніх сіл. Поділи всі ставки, попарили на річках, поперекривали всі русла річки на маленькі участки. Понимаєте, зробили ставочки небольші. І вода до нас не доходить. В обласному управлінні водних ресурсів кажуть, ситуація, що склалася на річці Велика Білозерка, типова майже для всіх малих річок Приазов'я. Улітку вони стають мілководними, деякі пересихають. Утім, у даному випадку не обійшлося без людського фактору, кажуть фахівці. В Білозерському водосховищі води зовсім дуже мало.
Його колись спорожнили, це водосховище, орендарі, які займалися риборозведенням, вони його, як то кажуть, рибу виловили, спорожнили, і вода не набралася. Зараз орендаря цієї уже колишньої водойми немає, кажуть у місцевій райадміністрації. За счет того, що постійно не вистачає води, велика орендна плата, просто чоловік відмовився від оренди, і зараз пруд знаходиться в відомості держави. Врятувати річку не складно, запевняють місцеві чиновники, але дорого. Необхідна регулярна почистка русла. К сожалению, зараз фінансування не відповідає тим нормам, які нам необхідні, які були раніше. А прочистити необхідно майже 13 кілометрів русла. В обласному управлінні водних ресурсів констатують, проєкт уже готовий. І до роботи візьмуться, якщо не цього, то наступного року точно. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область. Армія любителів українських Карпат стрімко зростає, але більшість туристів відверто ігнорує найелементарніші правила, кажуть рятувальники. Тож чимало подорожей гірськими схилами завершуються трагедіями. Як подбати про безпеку в горах? Дивімося далі. Із початком літнього сезону в Карпатах справжній наплив туристів, а рятувальникам додається роботи. Під час мандрівок у гори люди часто губляться чи травмуються. Тільки на Івано-Франківщині від початку року зафіксували вже понад півсотні таких випадків. Останній трапився днями. Під час слідування з гори Говерла двоє туристів з Київської області, в них погіршилось самопочуття в районі озера Несамовити. Вони звернулися за допомогою до рятувальників. Для гостей зі столиці все закінчилося добре, але так буває не завжди, адже гори не пробачають помилок. Утім, гірський похід можна зробити безпечним. Головне – дотримуватися правил. Найперше, люди повинні обрати туристичний маршрут, які відповідають їхнім знанням, фізичній підготовці, досвіду. Тобто дуже важливо обрати нескладний для себе маршрут. Друге, це потрібно цю свою мандрівку детально спланувати. Наступний крок – правильний підбір екіпірування. І тут важливе все – взуття, обов'язково спеціальне, трекінгове або ж міцні кросівки. До одягу теж чимало вимог. Навіть коли літо, спекотно. Одяг завжди, коли ми йдемо в гори або в ліс, одяг мають бути штани, тому що можуть бути небезпека укусу плазунів, змій, кліщів. Спекотне сонце, вітер, дощ. Від них теж потрібно себе убезпечити. Серед обов'язкових речей головний убір, дощовик, теплий одяг, запаси води та їжі. І, звісно, невеличка аптечка. Оце є трекінгова палка. Її можна взяти, скажімо, навіть зараз на прокат, але вона... По-перше, вона дозволяє сходження зробити більш комфортними, легшими. І також це додаткова безпека. Тому що коли людина рухається вгору чи вниз, при русі вгору вона дозволяє розподілити навантаження. На спуску це елемент додаткової безпеки. У Карпатах ваблять мандрівників не лише гори, а й модні нині сплави стрімкими річками. Крім звичайних правил безпеки на воді, є ще додаткові пункти. Потрібно зважати на швидку течію. Бо якщо вмієш добре плавати, можеш все рівно схопити судороги, і людина просто не встигне тебе врятувати, течію понесе десь і не зможе людину врятувати. Також треба зважати, що вода в річках є холодна, гірських, і це також збільшує тепловтрати. Вони кам'янисті, що це можна, і швидка течія, що можна... Десь течією вдарити об камінь, і людина може знепритомніти. Тож рятувальники радять купатися в спеціальних заплавах, де течія не швидка. Загалом за перший місяць літа в гірських річках Прикарпаття загинуло 7 людей. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. За останні 5 років понад 32 тисячі мігрантів загинули або зникли безвісти. Такі дані наводить Міжнародна організація з міграції. Найбільше смертельних випадків, близько 18 тисяч, зафіксовано у Середземному морі, коли нелегали з Північної Африки та Близького Сходу намагалися дістатися Європи. Більшість тіл загиблих і досі не знайдена. Другий найгірший показник загибелі біженців у Південно-Східній Азії – це нелегали з М'янми та Афганістану. Небувалий феномен у Мексиці. Місто Гвадалахара вкрило шаром граду товщиною майже метр. Аномальному граду передувало різке зменшення температури. За лічені хвилини вона впала з 22 до 14 градусів за Цельсієм. Вулиці перетворилися на річки-скриги. У льодовій пасті опинилися десятки машин.
Повалено чимало дерев. Про постраждалих не повідомляють. У Великій Британії тестують вантажівку для морозива, яка працює на електриці. Таким чином розробники намагаються зменшити шкоду для довкілля. Докладніше дивіться в наступному сюжеті. На тлі рекордної спеки в Європі прохолодні ласощі зараз саме в попиті. На вулицях чи не кожного європейського міста пліч-опліч шикуються фургончики з морозивом. Та мало хто знає, що за маленьким вершковим ріжком криється чимала загроза для довкілля. Проблема в тому, що звичайні вантажівки з морозивом не вимикають двигун навіть під час тривалих зупинок. Адже холодильне обладнання має від чогось працювати. Коли вони простоюють тут годинами, у повітрі потрапляє безліч шкідливих викидів. Цими газами дихають люди в черзі, та навіть саме морозиво просочується ними. Влада багатьох міст розмірковує над тим, щоб заборонити таку торгівлю. Тому ми й створили абсолютно екологічно чистий сервіс із продажу ласощів. І назвали його «З неба в ріжок». У Лондоні, наприклад, серйозно замислились про заборону таких мобільних точок продажу. А ось японський кіоск на колесах живиться від сонячних батарей або заряджається від звичайної розетки. Але й це ще не все. Електромобіль, з якого продають ванільні ріжки, можна повністю переробити, коли той відслужить свої. 99% його комплектувальних придатні для ресайклінгу. Комерсанти упевнені, якщо клієнти знатимуть це, їм навіть морозиво краще смакуватиме. Я мати трьох дітей. Частенько, коли вони оглядять вантажівку з морозивом, то відразу тягнуть мене туди за руку. Я ж у такі моменти про себе думаю. А може не треба? Ясна річ, продукт найімовірніше буде не найсвіжішим. Та ще й доведеться дихати вихлопними газами. Але тепер я можу зі спокійною душею купувати дітям ріжки і не відчувати жодних докорів сумління. До слова, в такого електромобіля є іще одна особливість, яка може декого потішити. Під час руху з його динаміків не лунає музика, що дратує багатьох перехожих. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Ось такі сьогодні новини. О 12:00 зустрічайте Олександра Васильченка. Я прощаюся до завтра і бажаю вам успішного дня.